з моменту реформування внутрішніх військ у Національної гвардії України за рахунок допомоги державним бюджетом за резервним фондом, нами було створена нагальна потреба для комплектування підрозділів. Приблизно в кількості десь 1044-1100 машин, іменно автомобільних, для комплектування підрозділів. От. Різновид автомобілів складає, це як вантажні автомобілі для перевезення особового складу, бортові, тентовані, автомобілі типу вахтовий, в якому передбачено також перевезення, більш-менш комфортне перевезення особового складу, також автобуси. І спеціальна група автомобілів, які для здійснення господарчої діяльності, для перевезення що продуктів харчування, що інших матеріально-технічних засобів. Спочатку АТО, ви ж розумієте, що на озброєнні внутрішніх військ були БТР-60, БТР-70 і незначна кількість БТР-80. Тобто ми розпочинали участь в антитерористичній операції, скажімо так, із застарілим бронетанковим озброєнням. Спочатку АТО, значить, нами було придбано 40 одиниць БТР-4, які це новітня розробка, яка була прийнята на озброєння в Україні. От, і ці машини досить таки гарно себе зарекомендували, що по бронезахисту в зоні АТО. От, після того ми закупили іще БТР-3Е, це також новітня розробка наших конструкторів, от, там де вже і двигуни уніфіковані йдуть, також системи наведення, системи захисту, стоїть вже і система ведення вогню, вже більш сучасна. От, відповідно, ця закупівля ще на сьогоднішній день проводиться. В поставках разів в районі 500-600 штук. От, ми замовили в нашої держави. От, і на сьогодні якраз впевнено справляється із поставкою цих автомобілів. От, поставлено на сьогодні в районі 300 автомобілів вже в нас є. Тобто, і контракти зараз вже завершуються. Тобто поставка йде щоденно. Якби ми залишились з комплектуванням технікою, також бронетехнікою, те, що було у нас у внутрішніх військах, можливо, на сьогоднішній день кількість втрат особового складу була дуже багато більше, набагато більше. Завдяки, опять же, таки, цим броньованим автомобілям, які в нас є зараз, ми закупаємо «Спартан», «Кагуар», теж «Утпад», «Автокрас». От, захист особового складу здійснюється дуже хорошо. От, і, відповідно, бронетранспортери також свою роль відіграють в тому напрямку. От, і на сьогодні я скажу вам так, що ми спроможні виконувати завдання будь-якого типу. Ту кількість нової техніки, які закупили ми, не закупила ні Державна прикордонна служба, ні Міністерство оборони України, ні інші воєнізовані підрозділи або прирівняні до них. Тобто по реформуванню і по комплектуванню підрозділів новою технікою і новітніми зразками, що озброєння, що бронетехніки, відповідно, ні в кого такого немає. На сьогоднішній день я сміло можу заявити, що Національна гвардія йде попереду іменно комплектування цими підрозділами.